Всім привіт, з вами канал Мороз Лайф. Сьогодні розбираємо дуже важливе питання. Чи зараховується стаж українцям в Чехії по візі тимчасового захисту? І не тільки по цій візі, тому що дуже багато людей вже працюють тут по різним візам і не знають цього, чи зараховується, чи ні. Ну, я вам так скажу, хто по робочих картах, ну, я про себе це дізнавався, мій стаж зараховується. Так, ми отримуємо спеціальні листи, цей лист називається Евідентний ліст доходу по поїжджені, ЛДП, виглядає ось він так, можете його подивитися. Там прості дані, все дуже просто, підтвердження того, скільки ви днів відпрацювали в Чехії, скільки отримали за це коштів і скільки відраховано цих коштів на соціалку. Тож будемо сьогодні розбирати, чи можливо отримати за ці роки, які ви працюєте в Чехії. Ну, в першу чергу, звичайно, це буде розбиратися для віз тимчасового захисту, тому що люди, які приїхали зараз в Чехію, не знають точно, і багато було спекуляцій і різної інформації, тому що віза тимчасова і не факт, що зараховуються ці роки до цієї системи, але давайте розбиратися реально. Якщо люди працюють офіційно, напряму чи на агентури, які відраховують внески в соціальне забезпечення, тобто в соціальне поїжджені, то автоматично рахуються як людьми, які отримують стаж. Це, в принципі, стандартно. І незалежно від того, по якій візі знаходяться вони тут, чи по трьохмісячній, як це було раніше, чи на півроку, чи на рік, чи на два і так далі, тимчасова віза, тим паче, зараз, можливо, буде розглядатися ще на декілька років і будуть їх продовжувати. Ця інформація так витає в небі, і я думаю, буде продовжуватися, тому що в Україні, на жаль, нічого не припиняється і тільки все продовжується. Але зараз ми говоримо не про це, зараз ми говоримо про стаж для українців, точніше для біженців з України, тому що дуже багато питань під деякими нашими відео задавалися, чи зараховується це стаж, чи ні. Тож ми будемо зараз дзвонити в соціальну службу, в службу, де зараховується пенсійне поїжджені, тобто це страхування, де беруть служби ці гроші, і вони нам будуть відповідати, чи можуть українські біженці отримувати ці започитані роки, тобто ці роки зараховані, будуть їм до стажу чи не будуть зараховані. Ну що, готові? Тож, поїхали. Добрий день, іменуюся Ігор, сам з України, а хотів би це вас запитати, віте, а то мені це не вене. Та дівчатку, я працюю сьогодні у перхліку з України, а мам до таз, що платі про ні соціальні, а здравотні поїжджені. Будуть їм започитані ті роки, що працює в ЧР, до доходового поїжджені, а як то можу з'їсти? Так, доходове поїжджені, так, тому тарі працюєте, ано так се вам то започує, а одвадите з того до того вашого систему, jo. Так се вам то самостійно потіка про ті доходове участі, а мусите мати працювано не мій рок. Ага. А де то ти у перхліці можу з'їсти? Ту інформацію? Ще одна, я. Де ту інформацію можу з'їсти? У свого замиснувати. А яке? Ті роки вже будуть започитані не бо не. Де ж вони працюють не один рок? Покуть одвадите, мати паску. Так. Ано. А там все нам з того одваді доходового, або соціальні поїщення. Так все вам то почитати до доходу. То йо, але вони там, я так розумію, вже будуть мати ніякий ліст, можна там ЛДП. Ано, можна ти потім, ано, все вдрав на Českou справу, кам там була зажадав, о перегляд доби поїщень в České Republice, а ми вам в'їдемо на вашу жадост, на адресу, кору будете хтіти, якщо до Праги, або на Україну, перегляд доби поїщень. Йо, а то потверджені, я так розумію, що то потверджені платі не єном в Českій Республіці. Воно і платі в Україні таке, о? Ано, маме змову з Україною, ано. Ага. А коли ж буде такі ситуації, коли ж замиснаватель о том ніц не ві, а не хоче давати ті виплатні паски, що вони мають робити, до кого себе брати? Так працюєте на черно, ну, а то знамена, що це вам до доходу не почіття, покуд замиснаватель за вас не одваді, працюєте на черно, доставате пеніze třeba на руку. Йо. Ну, так, йо.
Добрий, добрий. Так, моць вам дякую за інформацію. Гезкий день. Наскладаного. Ну що, друзі, ось інформація із соціального забезпечення. Що сказала жінка? Що так, ці всі відпрацьовані роки, якщо ви працюєте тут офіціально, не на чорну, тобто гроші отримуєте на рахунки, а не на руку. Можливі випадки, звичайно, у роботодавців, які платять вам на руку, але при цьому ще дають вам виплатні паски. Виплатні паски, такі бумажечки, папірці, де буде показано, скільки за вас заплатили за здравотні поїждені, тобто за здравотку, за соціальні поїждені, тобто всі ці кошти, які відраховуються до Чеської Республіки, то ви маєте право отримувати пенсію і стаж, але від одного року. Це дуже важливо. Якщо ви відпрацювали менше ніж рік, то також зможете отримати цей лист. Лист називається «Евідентний ліст доходового поїждення по-чеськи ЕЛДП». Його деякі посилають фірми на електронну пошту, але треба також брати й оригінали. Чому? Тому що там потрібна печать, мокра печать, синя, як правило, або чорна, там в залежності від того, в кого яка фірма ставить. Тобто всі ці листки збираєте. Це стосується, до речі, не тільки біженців, це стосується всіх іноземців, хто працює в Чехії. Зараз говоримо про Чехію, і ви ці збираєте листки, і це як підтвердження вашого стажу тут, в Чехії, для України. Тому що Чехія, як сказала жінка, має контракт, смлуву з Україною, і вони рахують ці 35 років, які потрібно відпрацювати для того, щоб отримувати пенсію, разом з Україною. Ну, якщо ви, наприклад, приїхали з України і хочете подати тут, в Чехії, на пенсію. Відпрацювали, наприклад, 10 років в Україні, 25 років в Чехії, і подаєте на загальну пенсію. До речі, це все я розповідав про пенсію в Чехії в нашому відео «Пенсія в Чехії». Можете подивитися його, записували його з чехом, там є також субтитри, можна все це перекласти, подивитися. І там дуже-дуже-дуже детально розповідалося, дуже детально давали посилання, все це під відео, тобто все це є. Тож, друзі, давайте підсумуємо і закриємо цю тему. Всі ці започитані, тобто роки, які ви відпрацювали в Чехії, ну, конкретно зараз говоримо про візу тимчасового захисту. Якщо ви на руках маєте лист ЕЛДП, евідентний ліст доходового поїждення, або в електронній пошті, і потім можете йти і забирати у свого роботодавця, то це означає, що ви офіційно відпрацювали і ваші роки офіційно будуть рахуватися в стажі, як для України, так і для Чехії. Тож, незалежно від цього, яка у вас була віза, на це взагалі не звертайте уваги, звертайте тільки на те, де ви працюєте і на кого. Ну і точніше, офіційно або на чорну. Тому що якщо на чорну, то ви нічого цього не отримаєте. Якщо ваш роботодавець морозиться, будемо так казати, то це означає, що він за вас нічого не платить, ніяку соціалку, ні здравотку. Що робити в таких випадках, це вже вирішувати тільки вам. Я вам не порадник в цих ситуаціях. Це ваш вибір, ви самі йшли до цього роботодавця, самі з ним домовлювались. Тож і вам вирішувати це питання. Ну що, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, це відео заслуговує на ваші лайки, також на вашу підтримку та ваші коментарі і думки. Пишіть, будь ласка, їх. Чим більше всього буде цього, цих реакцій, тим більше YouTube буде просувати це відео, і тим більше людей дізнається про цю новину. Тож, від вас, будь ласка, підтримка. Також, якщо є можливість, донатьте, будь ласка, на наші рахунки, які є під цим відео. Всі ці кошти йдуть хлопцям, яким зараз мої друзі ремонтують автівки. За це також вам велика дуже подяка, хто долучається до цих зборів. Ну що, в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляди. Побачимося в наступних випусках. Всім пока!